Незламність – це риса зараз притаманна кожному українцю. І весь цей незламний рік СТС був разом з вами. Віра! І з нею ми прокидаємося щоранку. І саме вона допомагає нам залишатися сильними. Підтримка – це головне, що зараз потрібно українцям. І без чого не обійтись. Підтримуйте один одного. І особливо підтримуйте наших захисників, які навіть новорічної ночі залишаються на передовій. 2023 – це рік, коли ми відчули єдність та згуртованість заради нашої спільної мети. Нехай наступний рік буде багатим на ще більшу кількість переможних історій. Разом із однією мрією на всіх ми зустрічаємо 2024-й. Нехай він стане переможним. З Новим роком!